8 грудня близько 3 години ночі на території приватного домоволодіння на вулиці Сергія Лазо в місті Сміла виникла пожежа у житловому будинку. На місце події оперативно прибули рятувальники Смілянської державної пожежної рятувальної частини, які о пів на п'яту ліквідували пожежу. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували із задимленого будинку господиню та її сина, які від госпіталізації відмовилися. Ймовірною причиною пожежі, повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, стало необережне поводження з вогнем.